Що таке популізм? Це те, що відбувається сьогодні. Я розумію, нам всім незручно і неприємно бути без світла. Але те, що робить сьогодні влада, це те, що позбавить нас світла завтра, післязавтра або через декілька місяців. Сьогодні не працюють підприємства, тому що їм обмежили забезпечення електроенергією на цілу добу. Тобто підприємства стали. Люди не отримують зарплату, люди будуть відправлені додому. І це робиться для того, щоб не мати соціальних потрясінь. Щоб ви не скаржились, не розповідали, який поганий уряд, які погані депутати, як неправильно працює офіс президента. Але насправді тут має бути баланс, тому що сьогодні вже сподобатись в них не вийде. Вони не зробили нічого для того, щоб убезпечити інфраструктуру, яка мала забезпечити вас і підприємство енергетикою. Я розумію, ворог Росії, яка б'є кожного дня по нашим об'єктам критичної інфраструктури, це правда. Але куди поділися мільярди грошей, які на це йшли в якості забезпечення безпекових заходів для підстанцій, для ТЕЦ тощо? Його просто немає. Ці кошти, скоріш за все, просто вкрадені, але рано чи пізно ми отримаємо відповідь на це запитання. Тим не менш, сьогодні для того, щоб вам сподобатись або не так сильно не сподобатись, влада не вимикає у вас сьогодні світло і вимкнула повністю всі підприємства. Завтра ви не будете мати роботу, не будете мати зарплату і не зможете сплачувати за ту електрику, яку отримуєте сьогодні, з урахуванням того, що найближчим часом електрика подорожчає. Ось така сьогодні влада, яка розповідає, що всі навколо популісти, але законодавцем моди в популізмі є саме вона.